Посеред одного з лісів тернопільського лісового господарства ціле виробництво. Тут вже місяць випалюють деревне вугілля. Незаконно. Незаконну діяльність випалювання вугілля організував один із приватних підприємців, який звітує про відсутність польської діяльності. Податки до бюджету не сплачує. Жодних дозвільних документів на проведення такого виду діяльності немає. Роботу підпільного цеху зупинила податкова міліція Тернопільщини. Посеред лісу вони виявили 4 бочки для виготовлення деревного вугілля та більше 7,5 тонн готового вугілля. Його підприємець продавав дешевше, аніж інші – по 3 гривні за кілограм. Виготовляв не сам, мав 2 працівників, трудових угод з якими не уклав. Триває перевірка. Такий факт непоодинокий. У минулому році співробітники податкової міліції припинили незаконну діяльність 2 цехів по випаленню деревного вугілля. Винні особи притягнуті до адміністративної відповідальності.